Обласні літні-юнацькі спортивні ігри – це досить вагомі старти для вихованців спортивних шкіл та клубів з боксу. Особливо, коли вони проводяться на честь видатної людини – заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури та спорту Володимира Мандзулі, що виховав призерів Олімпійських ігор братів Сидоренко і величезну плеяду боксерів високого класу в Запорізькій області. Змагання носили відкритий характер, тому в них погодилися взяти участь спортсмени з інших областей. Наприклад, Миколаєва, Донецька, Артемовська, Южноукраїнська, Одеса та Первомайська. У господарів ринга була мета не вдарити Багнюку обличчям, тому запорізьці стали чемпіонами та призерами у всіх вагових категоріях. Золотом відзначилися вихованці ДОСШ номер 6 Владислав Переверзів та Микита Бибенок. Серед переможців і підлеглі Олександра Трухіна, Станислав Бацій та Пилип Синельщиков. Також першими місцями відзначилися вихованці обласних шкіл боксу. Тут слід відзначити Романа Черненка, Микиту Каліберду, Станіслава Бошко, Олександра Штапова, Данила Гудкова та Олександра Шульова. За результатами змагань сформована збірна команда Запорізької області, яка братиме участь у 5-х літніх юнацьких спортивних іграх України, які з 22 по 26 червня триватимуть у Сімферополі.